Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Під***си в Міністерстві оборони продовжують красти. Цього разу на зимовому одязі. Журналіст Юрій Ніколов на сторінках ZN.UA розповів про величезну аферу, коли літні куртки із Туреччини за помахом чарівної палички перетворилися на куртки зимові. І ціна питання – 33 мільйони доларів. Ще влітку 2022 року українські виробники били на сполох, що Міністерство оборони не оголошує вчасно закупівель зимового одягу для бійців. Бо потрібно доставити тканину з Азії, пошити. Це все місяці. Ці місяці було втрачено саме з вини міністерства та інших урядовців, які вчасно не вирішили проблемних питань. Тоді відразу був жирний натяк на те, що це неспроста. Мовляв, якщо закупівлю якісної та дешевої української форми саботують, то це комусь вигідно. Так і вийшло. Міноборони з наближенням холодів уклало контракт із турецькою фірмою на поставку зимового одягу. За даними патріотично налаштованих офіцерів з Митного фронту України, ця фірма лише в жовтні-грудні везла до України з Туреччини 233 тисячі курток на 20 мільйонів доларів і 202 тисячі штанів на 13 мільйонів доларів. Ціна була прийнятною як для зимового одягу. Куртки від турків були по 86 баксів. Інший постачальник, наприклад, з Болгарії віз для Міністерства оборони з Китаю куртки по 95 доларів. Але проблема в тому, що з Туреччини насправді їхали не зимові куртки, а літні. Чи просто з тканини. За даними журналістів, середня вага китайських курток була 2 кілограми, а турецької куртки – 1 кілограм. Це дуже схоже на різницю між літнім жакетиком і зимовою теплою курткою. Отож, в розпорядженні «Дзеркала тижня» є пакет супровідних документів на одну з партій товару від турецької фірми. Там чудово видно, як 4900 курток загальною вартістю 142 тисячі доларів перетворюються на 4900 курток вже за 421 тисячу доларів. Дорогою між турецькою і українською митницями куртки магічно перетворилися з камуфляжних на зимові повітрозахисні. І на цьому перетворенні набрали державної ваги з 29 до 86 доларів за штуку. Маржа ж на цій крадіжці залишається на турецькій фірмі, яка належить українцю із Запоріжжя. І поки ми тут з вами гривня до гривні збираємо, щоб допомогти нашим Збройним силам, ось такі покидьки наживаються на армії. І їх не зупиняють навіть попередні скандали із яйцями по 17 гривень. Можливо, просто на фронт треба привезти відрізи цих чиновників, щоб припинити мародерство. Якщо всі корупціонери і виїхали з України, то на нових елітних авто. У червні та липні в Україні щомісяця реєстрували понад 5 тисяч продажів нових авто. Це вдвічі більше, ніж в ці місяці 2022 року, але це вдвічі менше, ніж, наприклад, в довоєнному 2021. Для порівняння, в Польщі щомісяця продається близько 40 тисяч нових автівок. Проте цікаве інше. В Україні у 2023 році в основному продаються нові авто преміум-сегменту – це BMW, Mercedes-Benz і Lexus. В чому причина злету продажу цих брендів? Перше – це логістика. Наразі головним чинником, який істотно впливає на продажі нових авто в Україні, є наявність цих самих живих авто у дилерів. Ще одна ймовірна причина – це рівень корупції, який не зменшився. Попри запевнення президента, що всі корупціонери виїхали з країни. Одним з тригерів може бути скасоване з початку Великої війни обов'язкове декларування для чиновників. Вже півтора року вони не зобов'язані звітувати, коли купують нерухомість чи автівки. Саме тому
потрібно відновлювати декларування для чиновників і депутатів. Платежі з картки на картку в Україні можуть ще ускладнитися. Ну, і це попри те, що вже з 1 серпня для поповнення карток через термінали необхідно проходити ідентифікацію за допомогою мобільного телефону. Що ж відбувається? Як повідомляє телеграм-канал Just Business, обмеження пов'язані із боротьбою держави з нелегальним гральним бізнесом і міскодингом. Ну, тобто це коли підміняється платіж за карткою. Ну, наприклад, замість поповнення рахунку в казино, в транзакції зазначається код оплати за навчання в якійсь африканській країні. Але як боротьба з міскодингом і карткові перекази пов'язані між собою? Отож, коли гравець поповнював свій гральний баланс, він насправді не робив переказ в казино чи букмекерську контору, а технічно переказував кошти зі своєї картки на чиюсь іншу картку, яку казино йому вказували для поповнення свого балансу. Таким чином можна було створювати цілі сірі зони, ну, такі нелегальні накопичувальні резервуари, де кошти чекали свого розподілу. Потім, за вказівкою гральної компанії, гроші не доходили до казино, а переливалися іншому гравцю, який хотів отримати свій виграш на карту там, чи вивести його із системи. Останні обмеження переказів якраз і борються з таким міскодингом, коли клієнт вважає, що робить офіційну оплату, а під капотом відбувається геть інша історія, яка міняє оплату на переказ з карти на карту. Отож, до яких обмежень варто готуватися? Ну, перше, це посилена верифікація відправника коштів. Це можуть бути додаткові перевірки через банк ID або через Дію, або ж верифікація в додатку банку. Далі це можуть бути всі можливі методи боротьби з простими ботами, такі як кепча, блокування небезпечних IP-адрес, аналіз швидкості, повторюваності кліків, ну й інші показники, щоб протидіяти ботам. Наступне – це неможливість сплатити з певних локацій, які були помічені в трафіку як гральний бізнес. Ну, особливо це стосується тих, хто користується VPN-ами. Ну і ще одне – це заборона або обмеження транзакцій з онлайн-купівлі товарів або послуг в країнах, які важко контролювати. Ну, от, наприклад, Монобанк вже повідомляв, що закрив майже всю Африку. Ну, можуть бути й інші можливі обмеження. Нагадаємо лише, що завдяки боротьбі з такими сірими і чорними транзакціями в гральному бізнесі на початку року вдалося зміцнити курс гривні щодо інших валют. Ну, адже мільярди неоподаткованих гривень вдалося залишити в країні, а не переводити їх в валюту і далі виводити за кордон. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!